Мої вітання на годиннику 15. Ви дивитесь столичні новини на телеканалі «Київ» у студії Олекса Кіпкала. Далі про таке. Поліція затримала нападників, які вчинили збройний розбійний напад на літнє подружжя у Андріївці. Вони іноземці. Одного розшукує Інтерпол за участь в ІДІЛ. Біля авіаційного університету встановили першу секцію пішохідного мосту, який ремонтують вперше за 36 років. Збройним силам України 28 років. Як вітають військових? У Києві палав склад колишньої фабрики «Ангар» на перетині проспекту Перемоги та Кільцевої. Займання виникло у одноповерховій споруді. І була загроза, що полум'я перекинеться на сусідню офісну будівлю, з якої вогнеборці вивели 40 людей. За попередньою інформацією, спалахнув склад готового одягу. Чорний стовп диму було видно за кілька кілометрів від місця займання. До гасіння пожежі залучили 30 рятувальників та 8 одиниць спеціальної техніки. В Одесі на згарищі коледжу активно розбирають завали. За даними мерії, загальне число постраждалих збільшилося до 32. Бо вчора кілька людей звернулися до лікарні. Тіло жінки, яке рятувальники знайшли вчора ввечері, опізнали рідні. Це викладачка коледжу Анна Бортюк, 76-го року народження. Її вважали загиблою ще у перший день, однак тоді інформація не підтвердилася. Першою загинула 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Після чергового обстеження каркасу та стін будівлі фахівці дійшли висновку, що обвал їм не загрожує. Вогнеборці періодично натрапляють на осередки тління. За словами ДСНСників, надії на те, що всередині залишаються живі люди, немає. Оскільки усі приміщення, які не постраждали від вогню, вже обстежили і там нікого не знайшли. Безвісти зниклими вважаються більше десятка людей. Їхні родичі чатують під коледжем. Одній мамі стало зле, і її забрала швидка. Нагадаю, будівля Одеського коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу спалахнула всереду на площі 4 тисячі квадратних метрів. У поліції дві версії – несправна електропроводка та умисний підпал. Поліція знайшла 18-річну Анастасію Василян, про зникнення якої повідомили батьки після пожежі. З нею все в порядку. Дівчина вчилася в коледжі, однак зараз студенткою не є. На момент пожежі дівчина була в іншому місці. Поліція затримала 4 іноземців, які напали на подружжя пенсіонерів. 21 листопада у селі Андріївка Макарівського району на пару стареньких накинулась група молодиків, жорстоко побили їх, забрали 600 гривень і прикраси, після чого втекли. 69-річний постраждалий помер у лікарні. Злодіями виявилися громадяни Киргизстану та Таджикистану. Затримали їх у різних регіонах країни. Один із них перебуває у базі Інтерполу за участю терористичної організації «ІДІЛ». Під час обшуків у нападників поліція вилучила зброю та вибухівку. Влаштувалася на роботу, щоб обкрадати колег. Працівниця кав'ярні у середмісті Києва викрала гроші співробітників і паспорт. Потім вклеїла своє фото в документи, з ним почала працювати продавчиною у магазині, де теж почала красти. Якщо ви впізнали цю жінку і маєте якісь дані про неї, повідомляйте на 102. 28 років Збройних сил України сьогодні з рук президента військові отримали державні нагороди. Шановні панове генерали, офіцери, сержанти та наші найголовніші, наші солдати. Я щиро вітаю вас з нагоди Дня Збройних Сил України. Дякую за сумлінне виконання свого обов'язку, честь, відвагу та героїзм. Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, добробуту, незламності духу, нових успіхів і перемог на благо нашої батьківщини, на благо України. Військових з Днем Збройних Сил також привітав міський голова Віталій Кличко. На своїй сторінці у Фейсбуці мер написав, цитую, «Немає більш гідної місії, ніж захищати свою землю, свою державу. Дякуємо нашим військовим за мужність дарувати силу і дух. Україна вистояла завдяки вам. Вічна пам'ять полеглим героям і пошана тим, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає українську державність і свободу. Мир і спокій в містах та містечках нашої країни. Слава Україні!»
Якщо вас бентежать якісь питання, не мовчіть, пишіть нам, адже телеканал «Київ» на вашому боці. Якщо ви зіштовхнулися із свавіллям правоохоронців, недбалістю комунальників чи будь-якою формою насильства, повідомте про це нам. Будемо разом вирішувати складні питання. Наша електронна скринька stn@kyivtv.com. Також розповідайте і надсилайте відео яскравих та радісних подій, свідками яких ви стали. У Києві триває форум «Лідерство міст» у відповідь на епідемію ВІЛ-СНІДу та туберкульозу. На нього прибули мери з десятка міст України та інших країн, зокрема Кишинева, Бельця, Оша, Бішкека та Берна. Планують підписати декларацію подолання туберкульозу. На форумі прозвучать історії людей, яким вдалося одужати, а мери обговорять муніципальні програми подолання туберкульозу. Наша задача, як муніципалітету, моя задача, як мера, робити все для того, щоб общественним організаціям, фондам, помогать и создавать все условия для, имея рычаги, муниципальные рычаги власти, для того, чтобы общими усилиями данную проблему решить. Не тайно, в одиночку, как правило, чиновники не настолько заинтересованы, когда есть общественные организации, которые дают также стимул, результат, контроль и более интегрированные в данную рішення даних вопросов, в этом случае тогда показують результат. Минулої ночі біля Національного авіаційного університету встановили першу частину прогону пішохідного мосту над проспектом Любомира Гузара. На пішохідній переправі поблизу вулиці Василенка вперше за 36 років замінюють усі елементи. 12-метрову частину ферми встановили поки на тимчасові опори, а протягом 2 тижнів збудують основні. Міст матиме закриту галерею зі скла і металу, LED-освітлення та антиковзне покриття підлоги. Крім того, облаштують 2 ліфти для маломобільних груп киян. Відкрити рух мостом для пішоходів мають до лютого 2020-го, а завершити всі роботи до початку літа. Радник мера столиці Максим Бахматов запустив власний відеоблог. Першу серію він опублікував ввечері на своїй сторінці у Фейсбуці. Тема випуску – незаконні забудови. У відео Бахматов простою мовою розказав, як мерія бореться з незаконним будівництвом та добудовами. Только в одном Шевченковском районе 40 надбудов, добудов, прибудов – это первичный осмотр. И, я думаю, целиком по Киеву штук 400. Балкончики, пристройчики, крышники, курятники, какие-то одноэтажные, многоэтажные, гаражи, вот и прочая эта хрень. И это все накапливалось десятилетиями в городе, ну и как бы тут решали, там договаривались и так далее. Но вот потом, когда вот эта перда появилась, я такое красивое украинское слово «терпеть урвався». Терпеть урвався настільки, що ми запросили навіть прем'єр-міністра розбиратися з цією проблемою, бо вона загальна національна. Тобто по стране, в принципі, такий безпреділ окей. Такий безпреділ на дорогах, такий безпреділ в будівництві, такий безпреділ в настройках, пристройках, в воровстві електроенергії і так далі. Це в цілому признаки слабого государства. Это не проблема городов Одессы, Киева, Львова и так далее. Это слабая прокуратура, коррупционные суды, полиция, которая не всегда смотрит. Новий бюветний комплекс з'явився між будинками на проспекті генерала Ватутіна 2 та 2Б. Його звели з нуля за сучасними стандартами, автоматичними системою підігріву взимку, а головне – доступним для маломобільних груп. З першими відвідувачами поговорила Ольга Киселевич. Ще година до відкриття, а біля новенького бювету вже зібрались десятки охочих. Одні просто прийшли зняти пробу, інші одразу набрати кілька бутлів води. І ось вже перші схвальні відгуки. Прозора вода дуже гарна, на вкус, без запаху, без ніякого, абсолютно запаху немає. У мене на дачі так воно з примісю железа. А це дуже гарна вода. Я спробувала воду, дуже хороша вода, чиста, ніякого привкуса, ніякого нічого, нормально. Тут пробурили нову свердловину завглибшки 275 метрів, яка сягає Юрського водоносного горизонту. Це означає, що вода не потребує додаткового очищення та відповідає всім нормам СанПіну. Это Юрский водоносный горизонт. Именно с Юрского водоносного горизонта вода соответствует всем требованиям СанПина. Это документ, который регламентирует качество воды, какое оно должно быть. То есть и сам бювет не требует дополнительной доочистки. Здесь вода совершенно натуральная.
Територію біля бювету також облаштували, висадили дерева та встановили лави, а ще збудували пандус, щоб мамам з візочками чи літнім людям було зручніше. Прибрали і звичні колонки, натомість встановили кнопки, які регулюють потік води. Один натиск – це 6 літрів, якщо потрібно менше, тисни ще раз. А щоб взимку ніхто не травмувався, тут встановили систему підігріву підлоги. Декілька років назад заклали гроші на проєктні роботи, протягом року зробили проєкт. І в минулому році заклали гроші і передбачили в бюджеті і програмі на соціально-економічний розвиток на 2019 рік кошти на будівництво тут бюджету. Будував комунальне підприємство «Київводфонд», коштувало орієнтовно 3,5 мільйони гривень. Протягом півроку вони побудували. А наступний бюветний комплекс вже найближчим часом планують відкрити на бульварі Перова. Ольга Киселич, Володимир Барков, телеканал «Київ». Грандіозна комедійна прем'єра «Вулкан пристрасті» зібрала зал, повний зал глядачів у Національній музичній академії України імені Чайковського. Зворушлива історія стосунків чоловіка і жінки, які чверть століття живуть на одному поверсі та не можуть бути разом через різні характери, завершується ідеально – примиренням. В головних ролях вистави Олег Савкін та Наталія Васько. Актори вже зустрічалися у кіно, а от на театральній сцені вони разом зіграли вперше. Вы всегда мечтали? Да, я мечтала, что вы станете передо мной на колени, предложите мне стать вашей женой, а я вам скажу нет. Тремор серця майже вискакує з грудей, хвилювання, але дуже приємні хвилювання. Зал був дуже добрий, дуже такий чутливий, він розумів, підтримував, тому що я перехвилювалася. Ось. Ну і, звичайно, головна підтримка – це Олег. Це була така стабільність, плече чітке, він мене як правильний, як кажуть, керманич направляв. Курьезов було багато від початку до кінця. Тобто ми з самого початку не так сказали текст, не так повели сцену, потім прийшлося її підказати, як, знаєте, як звичайно буває. А що ви думаєте о том, вот, наприклад, вот ви це хотіли спросити? Ну, саме головне, состоявся спектакль. І, безусловно, було дуже волнительно не з точки зрення, сыграємо його чи ні, а як прийме зритель. Ну, по крайней мере, у меня были такие чувства волнительные. Я не понимал, я не знал, как зритель это воспримет. И для меня было фантастическое просто открытие того, что зритель так это принял. А вдруге комедію антрепризу «Вулкан пристрасті» глядачі зможуть побачити вже 23 грудня у будинку офіцерів. І це все, що встигаємо розповісти вам на цю годину. Наступний випуск о 19:00. Далі Роман Сагай про спорт. Не перемикайте. Добрий день. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. У студії для вас працює Роман Сагай. Доторкнутися до легенд у професійне свято. Відомі українські футболісти Олег Кузнєцов і Сергій Нагорняк зустрілися з вихованцями Київського ліцею імені Івана Богуна, аби особисто привітати їх з Днем Збройних Сил України. Військове муштрування майбутніх захисників України забирає більшість вільного часу. Отже, звістку про приїзд футбольних легенд у навчальний час хлопців потішив. Зібравшись у бібліотеці учбового закладу, ліцеїсти із захопленням прослухали виступ почесних гостей, після чого із задоволенням прийняли подарунки від Української асоціації футболу. Подаровані футбольні м'ячі хлопці матимуть змогу випробувати на відремонтованому футбольному полі ліцею. Все тут для наших військових. Колись в радянські часи це була інша дата. Слава Богу, у нас в незалежній Україні вже є своє свято. День захисника вітчизни – це свято з тих людей, завдяки яким в нашій країні панує мир на сьогодні. Ми з вами можемо спокійно стояти тут і розмовляти. 17-й тур української прем'єр-ліги сьогодні стартує єдиним матчем п'ятниці. Відкриває його донецьке дербі між Шахтарем та Олімпіком. Цей поєдинок стартує у Харкові о 19:00. Футбол починається зі шкільних баталій. Для переважної більшості поціновувачів гри мільйонів це не піддається сумнівам. У Києві відбувся всеукраїнський семінар «Розвиток масового футболу», в якому взяли участь вчителі фізвиховання з усіх регіонів України, переможці конкурсів на місцях. Протягом 3 днів вони не лише знайомилися з новими методиками викладання, а й мали можливість презентувати свої ідеї та напрацювання.
Фіналісти всеукраїнського конкурсу – вчителі Вінницької, Донецької, Одеської, Харківської та Херсонської областей – провели уроки футболу та інноваційні уроки фізкультури. Усі лауреати, учасники семінару отримали дипломи УАФ і поїдуть додому не лише з позитивними емоціями, а й набором інвентарю для проведення шкільних уроків. Як би не казали, найпопулярніший вид спорту – це є футбол, він найпопулярніший вид спорту, це признано, це зрозуміло. Але вже пройшли ті роки, коли там на фізкультурі кидали м'яч і працювали тільки от. Вже і шукають інші підходи, щоб діти цікавились чим ще більше ним. Урок має бути цікавим, це залежить від викладання і від вчителя, який любить свій урок і любить свою професію. Вчитель – це як дар від Бога, тобто він, якщо має бути вчителем, він завжди буде старатися знайти якусь цікаву інформацію або якийсь цікавий підхід для дітей, щоб їм було цікаво і вони хотіли ще раз і ще раз прийти на уроки. Володар поясів WBO, WBA і WBC в легкій вазі Василь Ломаченко, визнаний найкращим боксером 2019 року за версією WBO. Українець отримав нагороду на Конгресі Всесвітньої боксерської організації у Токіо. Також без визнання не залишились його батько і тренер Анатолій Ломаченко, менеджер Егіс Клімас і промоутер Боб Аро. Ломаченко є найтитулованішим українським боксером. З вересня 2018 року він очолив рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагових категорій за версією журналу «The Ring». І це всі спортивні новини на цю годину. Але це не привід перемикати телевізор з телеканалу «Київ», адже пряме мовлення продовжить програма «СТН Панорама», де ведучі Людмила Пастушок та В'ячеслав Соломка вже готові озвучити теми, про якими живе столиця в п'ятницю. Вітаю, колеги! Доброго дня! Починаємо програму нашу, звичайно, з привітань всім воїнам, всім захисникам нашої вітчизни, тому що сьогодні День української армії. І, звичайно, про це так само будемо сьогодні говорити. Будьте з нами, розпочинаємо вже за мить. Успіхів, колеги!